Київського спільно-культурного товариства «Націння» хотів би, напевно, завершити, я так розумію, нашу громадянську панахиду. Хочу сказати, що я цю книжку Івана Павлика «Заліська воля, люди і доля» свідомо вже в другий раз зі Львова привожу сюди. Привожу тому, що хай вона мала б у моїй уяві символізувати тут подвиг цієї людини дуже похилого віку. Але, як я вже сказав, він двічі сам своєю присутністю дивує нас усіх. Люди і доля, Заліська воля. Це село подібне на всі інші навколишні села. Воно подібне високим рівнем було української національної свідомості, тою жертовністю, відданістю, але воно трошки все-таки було інше, ніж інше, бо це була воля. Тут в цій місцевості не одне село називається якимось прикметником, а потім слово «воля». Заліська воля, Ришкова воля, в моєму рідних Ляшках, Ляшківська воля, Червона воля на Ярославщині, Велика воля на Любачівщині. І цей список можна продовжувати. Я думаю, не будучи дослідником, що очевидно, ця назва не випадково давалась. Це була якась група людей, які справді швидше, ніж інші, почували, стали почувати себе вільними. Я думаю, що заліщани, зокрема покоління міжвоєнного часу, бо 40-ві роки цей подвиг, жертовний подвиг, який і в цьому селі здійснювався, він мав підґрунтя. І це підґрунтя творилося і до Першої світової війни створенням просвіти, боротьбою з москофільством на цих теренах, перемогою українських національно-демократичних сил, діяльністю українських націоналістичного підпілля оунівців. Село Заліська Воля мало репутацію в 44-му, особливо навесні 45-го року, поганого села, бандерівського села. Я це стверджую як мешканець цього краю, бо село належало 36 кілометрів, моє рідне село. І рідко були якісь моменти, щоб тут не здійснювалися облави. Облави ніби для наведення порядку. Але, на жаль, ці облави супроводжувалися пограбуваннями, пожежами, вбивствами невинних людей різного віку. В селі діяла добре організована українська самооборона на перших порах. Так, село віддало дуже багато своїх молодих життів в ряди української повстанської армії. Так що заслужило це село справді і цей цвинтар, як певний символ жертовності тих, хто віддали своє життя важкі 40-ві роки за майбутнє, за наше життя, врешті-решт, тої шани, яку ми можемо зараз, скромної шани, яку ми можемо їм віддати своєю присутністю тут, молитвою нашою за їх спокій. Я хочу подякувати від імені Львівського суспільно-культурного товариства «Націння», безпосередньо керівництву, голові Львівської обласної ради. Бо сталося так, як вже говорилось, що дійсно Заліська Воля була включена в число місцевостей на території Польщі, де на міждержавному рівні, де передбачалося впорядкування цвинтарів. Але, починаючи з 2008 року, ці роботи, фінансування їх на державному рівні призупинилось. А природа своє робила. Заростало, все, трава буйно росла і так далі. І тільки коли безпосередньо Львівська обласна рада знайшла все-таки фінансові можливості, за це вам велика подяка. Ці гроші не були закопані в землю. Вони є тут втілені, матеріалізовані. Оцей пам'ятник, оці групи хрестів і тому подібне. Стало можливим сьогоднішнє наше посвячення цвинтаря. Я щиро дякую особисто також вам, Святославе, як тому депутату обласної ради, заступнику голови комісії профільної, який
стратив тут трохи і нервів, і часу, щоб зрушити, так мовити, з мертвої точки цей процес порядкування і довести його до того стану, якому ми сьогодні маємо можливість цей цвинтар тут чути. Я хочу щиро вам подякувати, отче Богдане, бо, може, саме і завдяки вам теж, чи не може навіть, ну, не визначальною, але, скажімо, теж визначальною мірою залежить те, що ми можемо тут сьогодні бути. Бо тут працював ваш ентузіазм. Усі роки, починаючи від того першого кроку в 90-х роках, коли тут була земляна могила, коли тут був хрест дерев'яний, коли ці хрести колишні були дерев'яні і тому подібне. А в селі практично немає вірних, правда? Зараз. Колись це було українське село. Було, це факт. Я вже констатував ці цифри. На 1160 мешканців села, станом на 1939 рік, напередодні Другої світової війни, у селі було 1120 українців, 10 латинників, тобто місцевих римокатоликів, розмовна мова яких була українська, в селі не було костела римокатолицького, і 30 євреїв. Ось такий був національний склад цього села. Я думаю, що цим і визначається дуже багато з того, про що я говорив трішки раніше, яким це село запам'яталось у ці роки. На жаль, трагічна доля не оминула і його, і всіх інших сіл цього краю. Але акція «Вісла» не досягнула своєї мети. Це говорять українці Польщі, це прозвучало рефреном на другому конгресі об'єднання українців Польщі. Це відчуваємо і ми тут з нами разом. Є представники української громади з міста Перемишля. Ми разом, ми є певна сила, правда? І я думаю, що так воно буде і назавжди. Нас кордон хіба що розділяє так адміністративно, але ми є єдине ціле. Ще раз. Всім присутнім хочу подякувати за участь у цих урочистостях. Ну і може вже хай це стане такою традицією, яка вже започатковується, бо ми не в перший раз ми тут. Ми маємо поруч могилу отця Михайла Вербицького, де ми повинні їздити, щоб набиратись снаги, очистити себе від всякої скверни життєвської, яка нас обсідає. Ми маємо поруч унікальну церковцю, старовинну в Хотинці. Ми маємо отця Богдана Степана, пароха цієї церкви. Зрештою, ми маємо й інші місцевості. Ми напередодні свята Покрови Пречистої Богородиці. Отче Богдане, ми будемо 14 жовтня не тільки в Хотинці, а й в сусідньому селі, там, де ми повинні бути, разом з вами. Дякую всім за увагу. Я думаю, що якщо більше немає...